7 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. За попередню добу бойовики 9 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Із мінометів 120-го калібру атакували оборонців Луганського, Чемарлика та Лебединського. А міномети 82-го калібру застосував поблизу Гнутового. Захисникам Водяного дісталося з БМП. Крім того, окупанти накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Втрат серед наших захисників немає. Мешканці Ічні та сусідніх сіл, розташованих неподалік згорілого арсеналу, потроху повертаються додому та одразу беруться відновлювати понівечені оселі. Як їм це вдається і чи допомагає їм хтось із ремонтом, розпитував Даніїл Снісар. Більшість помешкань у військовому містечку біля арсеналу зараз мають саме такий вигляд. Вибиті двері, розбиті вікна. Люди скаржаться, що наразі до них жодної гуманітарної допомоги не надходило. Приїхали додому, а в квартиру зайти не можна, саме бачите, що тут твориться. Двері в нас повністю випали і на ту сторону. А зайшла в квартиру, саме бачите, що робиться. Вікна повибивані, штори пообрівані разом із палками. Пані Ніна, як і решта жителів містечка військової частини, вперше від початку вибухів повернулася до своєї оселі. Латати шибки люди планують власними силами. Та де ночувати і що їсти, сусіди ще не вирішили. Світу немає. Тобто люди голодні, немає ні нагріття, нічого. А ніхто нічого не подвоз, хліб там? Так, ну, оце, що вам дали, кажуть, вчора відкривався один магазин, а сьогодні оце не знаю. Все. Нема гуманітарки, щоб здавало, ходило та провіряли. Нема де нікого. Нашій знімальній групі вдалося потрапити до сіл, розташованих лише за 300 метрів від складів. Територія з усіх сторін очеплена блокпостами. На деяких вулицях досі тліють залишки приватних садиб. Село Августівка постраждало від вибухів найбільше. Саме сюди прийшовся основний удар вибухових хвиль. Уламками боєприпасів тут ущент зруйновані 4 будинки. Під удар потрапив і будинок Олександра. Чоловік працює у військовій частині. Його помешкання тепер непридатне для життя і ремонту не підлягає. Це з території прилетіло, з бетонного хранилища. Оце бетон з хранилища прилетів. Це з території. Оце пробив кришу, оце дивіться, кришу пробив, оце все вибив. Оце сюди, оце це нарушив усе. Оце стіни все пішло, такий удар. Тут з півтони весу. Та ніхто нічого вже не каже. Ніхто вже не обращався. Аби хтось хоч приїхав. Ну, волонтери там, спасибо, вони заїжджали. Такі, оце ви приїжджаєте. А так ніхто не приїжджає. Кому ви нужні? Місцеві чиновники вже почали інспектувати пошкоджені будинки. Сапери продовжують збирати уламки боєприпасів на подвір'ях місцевих. На самому ж складі вибухи лунають кілька разів на годину. Даніїл Снісар, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. До 56 зросла кількість хворих на сальмонельоз у Нетішині. Серед них 44 дитини. Про це повідомили у Хмельницькому обласному лабораторному центрі. У більшості стан середньої тяжкості. Нагадаю, спалах інфекції зафіксували у дитячому садку номер 6 ще минулого тижня. У закладі провели дезінфекцію, взяли бактеріологічні проби і закрили на карантин до 22 жовтня. Під час перевірки харчоблоку фахівці Держспоживслужби встановили порушення. Зокрема, не на всі продукти були супровідні документи. У їдальні знайшли і джерело зараження. Сальмонела була на овочах, столах і дошках для оброблення м'яса. На Полтавщині жителі кількох сіл вимагають від чиновників відремонтувати дорогу сполученням Полтава-Суми. Блокують рух, влаштовують акції та поки що марно. Наскільки автомагістраль аварійна і чого чекати людям, Анастасія Старовойт з'ясовувала. Яма на ямі, вибоїна на вибоїні. Ці 30 кілометрів траси Полтава-Суми через Котельву 3 роки не бачили навіть ямкового ремонту. У нас через оці ями зерновоз їде 7 часов до нашого елеватора. 7 годин їде зерновоз. Тут непреодолімі ями. Щодня саме цим шляхом Олексій возить до школи дітлахів. Каже, що далі то страшніше. З весни думалося, воно хоч жива, чи що уберуть, чи зроблять. Ні, нічого, нічого, більше. То були глибокі ями, тепер вони повибивали щебенку, трошки пологіше. Ну ями ж такі, що легкові машини, синутрощі. Місяць тому одна з рейсових маршруток, скочивши в яму, злетіла з дороги. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав. Місцеві кажуть, це до певної пори, але їх ніхто не чує.
Влітку була акція, перекривали навіть дорогу в центрі Милорадовому. Абсолютно ніяких результатів не дало звернення в усі інстанції, районні, обласні, кругом одні обіцянки. Без ремонту, бо не на тому балансі. Лише з 1 серпня цього року аварійну дорогу передали в підпорядкування агенції місцевих доріг, але в жоден бюджет її ремонт уже не вписували. Днями з області повідомили, гроші таки знайшли. Ми так очікуємо, що це буде 1,5 мільйона. В цілому ця ділянка дороги по дефектному акту десь 1,22 мільйона. Повністю дорога буде, планується, відремонтована належним чином вже у 2019 році, коли буде новий розподіл коштів із дорожнього фонду і можна буде сюди щось знайти. 1,5 з 22 мільйонів – мізер з того, що потрібно, кажуть селяни. Я розумію, що таке 1,5 мільйона грошей на дорогу. Це 100 метрів троси. Більш-менш зробити 100 метрів, не більше. Може, не йоми вже в нас канал. Перевізники також відмовляються сюди заходити. Зараз маршрутки, ті, що на Суми ходять, на Суми, на Охтирку, вони їдуть дорогою об'їзною. Ту, що зробили, розумієте? І це 14 кілометрів мені пішком іти. Звернення про допомогу і 5 тисяч підписів передавали люди і до Верховної Ради. Сподіваються не на ямковий, а на капітальний ремонт. Адже ще трохи і дорогу доведеться прокладати заново. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер, Полтавська область. Мурал із гарбузів з'явився у британському селі Сліндон. Місцевий художник Марк Форд виклав різнокольорові овочі на даху одного з будинків. Так він робить щороку напередодні Хеллоуіна. Цьогоріч на муралі зображені біплан і дирижабель з нагоди 100-річчя британських військово-повітряних сил. На композицію пішло щонайменше 1,5 тисячі гарбузів, які помістилися на площі 24 квадратні метри. Чергове королівське весілля у Британії. Сьогодні виходить заміж принцеса Євгенія. Вона двоюрідна сестра Вільяма і Гаррі та 9-та у списку на трон. Принцеса узяла собі за мету затьмарити весілля Гаррі і Меган. Та чи вдасться? Дізнавалася наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. У Віндзорі знову весільний переполох. Лише 5 місяців тому тут відзначали одруження принца Гаррі та його американської нареченої Меган Маркл. А сьогодні вже нове весілля. Цього разу заміж виходить її королівська високість, принцеса Євгенія. Вона – внучка королеви, дочка принца Ендрю та Сари Фергюсон, яка більше відома як Фергі. 28-річна принцеса завжди залишалася в тіні своїх більш популярних кузенів Гаррі та Вільяма. Але в день весілля вирішила надолужити з Гаяни. Урочистості проходитимуть там, де й у принца Гаррі і Меган Маркл. Вінчаються в цій самій каплиці Святого Георга і в тій же кареті проїдуть вулицями Віндзора. І на обід гостей теж запрошує її величність королева Єлизавета. На кухні робота давно кипить. Процес почався ще 3 місяці тому, коли мене попросили спекти весільного торта. Все почалося зі створення цукрових декорацій. Дуже зручно, що їх можна зробити заздалегідь. Обранець принцеси Євгенії Джек Бруксбенк з родини баронетів. Його останнє місце роботи – менеджер престижного лондонського нічного клубу «Махіки», куди часто навідуються знаменитості і члени королівської сім'ї. Зустрічається пара вже 7 років. Як і Гаррі з Меган, вони дозволили знімати церемонію і транслювати у прямому ефірі. Ось тільки на BBC вирішили, що це весілля того не варте. Адже інтересу в публіки буде значно менше. Оксана Гашева, Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, телеканал Інтер. На цьому поки що все. Більше цікавих новин розповімо вже о 8:00. Тоді побачимось. Приємного ранку.